Сьогодні у випуску 10 найбільших атомних електростанцій світу. Побачимо, де зазвичай будують ці об'єкти критичної інфраструктури. З'ясуємо, хто найуспішніше перетворює мирний атом у доступний енергоресурс. Та дізнаємося, які АЕС найпотужніші. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Вейнсборо, США. Потужний атомний об'єкт в Сполучених Штатах Америки. Він забезпечує енергією близько 4 мільйонів чоловік, виробляючи 3,2 гігавати електроенергії. Але його максимальна потужність може скласти 3942 мегавати. Електростанція займає площу в 16 квадратних кілометрів. Дев'ята позиція. Хамаока, Японія. Розташована на острові Хонсю. Потужність цієї АЕС становить 3617 мегаватт. Довгий час в експлуатації були 3 реактора з 5. Решта 2 були зупинені у зв'язку з технічними роботами по підвищенню безпеки і захисту від природних катаклізмів. Після аварії на Фукусімі японці демонструють високий професіоналізм і організованість по відношенню не тільки до себе, але й до всього світу. Восьме місце. Пало-Верде, США. Найпотужніша АЕС Сполучених Штатів Америки. Три реактора цієї станції видають потужність в 4174 мегаватти. Ця станція по-своєму унікальна. Справа в тому, що це єдина атомна електростанція у світі, яка розташована не на березі великої водойми, а для охолодження реакторів використовуються стічні води найближчих населених пунктів. Достатньо сміливий крок при проектуванні даної АЕС виявився виправданим. Сьома позиція. Охі, Японія. Чотири ядерні реактори цієї станції видають 4494 мегаватти. Станція вважається однією з дуже надійних і не має в своєму послужному списку жодного інциденту, пов'язаного з безпекою. Скажемо тільки, лише після зупинки роботи всіх японських АЕС для перевірки технічного стану після землетрусу на Фукусімі, станція Охі повернулася до роботи першою. Шосте місце. Палюель, Франція. Загальна потужність цієї француженки становить 5320 мегаватт. Вона розташована на узбережжі, але має одну цікаву особливість. У безпосередній близькості до АЕС розташовується комуна Палюель, на честь якої, власне, і названа станція. Так от, майже всі 1200 співробітників станції є жителями цієї самої комуни. П'ята сходинка. Найпотужніша станція у Франції – це Гравелін. Її повна потужність досягає 5460 мегаватт. Була побудована на березі Північного моря, води якого беруть участь у процесі охолодження всіх 6 її реакторів. Франція, як жодна інша країна в Європі, розвиває власні технології і розробки в ядерній сфері і має на своїй території найбільші та найпотужніші АЕС. А це більше 50 ядерних реакторів. Четверте місце. Хануль, Південна Корея. Ця станція розташована поблизу міста Ульджин в Південній Кореї і має потужність 5900 мегаватт. Варто сказати, що у корейців є ще одна ідентична по потужності АЕС – Ханбіт. Але Хануль планують розігнати до рекордних 8700 мегаватт. У найближчі роки корейські інженери обіцяють закінчити роботи. І тоді, можливо, в цьому списку буде новий чемпіон. Третя позиція. Запорізька АЕС. Україна. Третя у світі і перша в Європі за потужністю. У повну силу станція запрацювала в 1993 році. Загальна потужність підприємства – 6 тисяч мегаватт. Розташована вона на березі Каховського водосховища, поруч з містом Енергодар Запорізької області. На АЕС в мирний час працювало 11,5 тисяч осіб. З початком будівництва цієї станції весь регіон отримав потужний економічний поштовх, завдяки чому зріс і в соціальному, і у виробничому плані.
Друга сходинка – Брюс, Канада. Найбільша атомна електростанція як Канади, так і всього північноамериканського континенту. Вона була побудована в 1987 році на березі мальовничого озера Гурон, провінція Онтаріо. По площі станція величезна і займає більш ніж 932 гектари землі. Її 8 ядерних реакторів дають загальну потужність в 6232 мегаватти і виводять Канаду на друге місце нашого списку. Варто відзначити, що ще до початку 2000-х років другою у світі вважалася Запорізька АЕС. Перше місце. Касівадзакі Каріва, Японія. У 2010 році ця японська АЕС вийшла на встановлену потужність у 8212 мегаватт. Це найпотужніша атомна електростанція у світі. Після інциденту на Фукусімі станція була зупинена для перевірки всіх систем і після цього знову запущена. І навіть після землетрусу в 2007 році, коли на станції виникли позаштатні ситуації, після всіх відновлювальних робіт цей енергетичний гігант залишився на першому місці у світі.